Житловий комплекс «Окленд». Новий сучасний комплекс комфорт-класу. Пане Олександре, давайте розпочнемо із того, що відбувається на турецькому напрямку. З'явився зараз, поновився, скажімо, знову там рух росіян. І зараз знову ми обговорюємо це в інформаційному просторі. Генштаб український заявляє, що фактично ворог намагається прорватися там, на схід від північного, що на схід від Турецька. Чи є Турецьк наступною ціллю? Ну і загалом, чи це шлях для того, щоб штурмувати Часів Яр із Турецька? Частково і так, і частково ні. Справа ось по чому. Росіяни, вони останнім часом намагалися максимально сконцентрувати найбільш боєздатні свої підрозділи для того, щоб сформувати на південь від Очеретине буфер безпеки. Цей буфер безпеки в них повинен був пролягати по лівому берегу річки Вовча, а також Карлівського водосховища. І усі ті дії, які вони зараз саме там на Покровському напрямку реалізують, вони спрямовані саме на це. Але для чого їм це було потрібно? Вони планували таким чином створити буфер безпеки, який мав би лінію оборони по природній перепоні. Тобто вихід на лівий берег річки Вовча та Карлівського водосховища з фактичним закриттям проходу через такі населені пункти, як Карлівка та Нетайлово, замкнули би увесь південний фланг на Авдіївському плацдармі, особливо по трасі 0511. На перший погляд, це повинно було б якось впливати на їх подальший рух безпосередньо на Покровськ. Але ні. Саме зараз вони від Очеретина намагаються на північно-західному напрямку рухатись до 0504. Вони захопили Новоолександрівку і вони намагаються рухатися в напрямку Воздвіженки. Їх мета є перерізання 0504. Що таке 0504 в принципі? Основна логістична артерія, яка забезпечує усім необхідним по напрямку від Покровська на Костянтинівку та Часів Яр. Але між Покровськом та Часовим Яром є Турецьк, турецький плацдарм. І турецький напрямок, він був би актуальним у тому випадку, коли російське командування, російські окупаційні війська, вони б окупували південну частину від Очеретина, сформували би буфер безпеки, сформували би лінію природньої перепони по річці Вовча та Карлівському водосховищу. Через деякий час вийшли би через Воздвіженку на 0504 логістичну артерію. Перерізали б її, перерізали б логістику. А потім розпочали що? Похід на Покровськ? Ні, нічого подібного. Вони б розпочали саме рух на північ, на Турецьк, турецький напрямок. Відкрився б турецький напрямок. Тобто приблизно на десь кінець серпня, початок вересня вони могли планувати розпочаток великої турецької кампанії. Але цього не сталося. Це відбувається зараз. Це відбувається зараз, коли не сформований буфер безпеки, не перерізано логістичну артерію, нічого не підготовлено умов для того, щоб цей наступ він відбувався з максимальним ККД, коефіцієнтом корисної дії. Про що це говорить? Російське командування прискорює події, які повинні відбуватися саме тут, на турецькому плацдармі. Вони намагаються прискорити події у зв'язку з тим, що розуміють, вони втрачають можливість ініціативи. Це відкрите вікно можливостей. Чи можна сказати, пане Олександре, що росіяни, фактично маючи зараз певні ось такі тактичні просування, Покровський напрямок вважають для себе зараз найперспективнішим, враховуючи, що вони суттєво розтягнули, скажімо, лінію фронту загалом, відкривши ще напрямок на Харківщині. Вони вважають, що найперспективніше для них рухатись, зокрема, по цьому відтинку? Для них перспективним є турецький напрямок, не Покровський. Давайте так, трошки збільшимо ось мапу бойових дій і Олеги, подивимось, прошу. Що відбувається.
Так, і що відбувається? Де ви бачите тут рівновісні фланги? Ну, ні, да. Жодного. Тут нема жодного рівновісного. І ще більше збільшить? Колеги, збільшіть ще більше, прошу. Угу, дякую. Отже, що таке ідеальний фланг? Ідеальна лінія наступу. Ідеальна лінія наступу – це коли ти можеш будь-якими засобами, які знаходяться по всьому фронту наступу, тебе якось підсилювати. Зараз ми бачимо, що у росіян, навіть якщо ми говоримо просто про східний напрямок, в них проблематика полягає у тому, що є величезний такий собі виступ, який починається від фактично, на хвилиночку, Кам'янське Запорізької області і закінчуючи по факту станом на сьогодні Куп'янськом. Це величезна пряма лінія, яка є ідеалом для російських окупаційних військ, коли вони можуть розподіляти свій ресурс так, щоб продовжувати наступ, ідеальний для концентрації сил та засобів. А насправді це що? Насправді їх лінія боєзіткнення в Україні – це величезна кількість ось таких виступів, таких як Роботинський виступ, Времівський напрямок, це Угледар, це Кураховський напрямок, це знову ж таки Часів'яр, це Сіверськ. Сіверськ – це взагалі, якщо подивитися на загальну мапу, то Сіверськ – це кістка в глоці російських окупаційних військ. А їм не вистачає саме того, щоб сконцентрувати усі ті ресурси, які в них є станом на сьогодні, по прямій лінії діагоналі від фактично Запорізької області до Харківської області. І якщо вони розпочинають дії і прорив по, ну, наприклад, Покровську, так, Покровський напрямок, це здається, що це перемога. Вони там просуваються, вони зараз вийдуть на якісь там межі Донецької області, вони розпочинають там інші інформаційні хвилі з цього приводу. Але насправді, якщо ми говоримо за загальною тактикою, то вони таким чином тільки ускладнюють своє положення. Їм треба на більшу відстань, на більше площі, на більшу лінію боєзіткнення розподіляти ресурс людський та механізований у той час, коли, ну, наприклад, з тим самим механізованим ресурсом у них проблематика дефіциту приблизно 70% практично на кожен підрозділ. Пане Олександре, ну а те, що вони формують оцей ударний кулак для того, щоб рухатися на Борову, знову, що це їм дасть і потенційно тими силами, які були озвучені, про 10 тисяч ішлося, що їм це вдасть, да? Що їм вдасться такою кількістю людей? На Борову вони вже не перший раз вже намагаються просуватися, це перший момент. Другий момент, ну давайте так. Харківська операція. Це 40 тисяч, які були сконцентровані в Білгородській області. По факту група стали. Так. А наскільки вони просунулись? Ну, так менш, от я скажу, ніж, що так. Так, менше, ніж 10 кілометрів. А вони мали величезні в травні, вони мали величезні, це рекордні втрати за весь період повномасштабного вторгнення в Україну. За рахунок чого? За рахунок того, що вони відкрили новий фронт, до якого вони не були готові. При тому дуже важливий момент. На Харківщині від приблизно кілометру до 3 кілометрів від кордону з Російською Федерацією – це сіра зона. Тобто вони не мали якогось суттєвого спротиву. Якщо ми говоримо про Борову, де сконцентровано 10 тисяч особового складу та деяка кількість техніки, то це лінія боєзіткнення з лініями оборони, рубежами і так далі, і таке інше, яке вже не перший раз якось протидіє усій цій загрозі, яка виникає з боку російських окупантів. Тобто 40 тисяч на Харківщині та 10 тисяч там, де сформовано повноцінний ударний кулак, який готовий відповідати на ці загрози.
Просування, так, я скажу так, просування буде, але до Борової вони не дійдуть. Угу. Пане Олександре, а коли говорити про Серебрянський ліс, Терни, Невське, що відбувається загалом там? Чи є там успішні для нас новини? Безумовно, тому що ми протягом, ну скажімо так, протягом останнього місяця наші підрозділи мали можливість просування по позиціям російських окупантів, і тільки зараз ми бачимо те, що на загальних мапах бойових дій воно відображається. Це серйозні такі дії, особливо в такій досить складній місцевості, де росіяни окопувались, вони готували свої фортифікаційні споруди, вони максимально готувалися до якихось дій тут. Але в першу чергу вони мали намір просування на Серебрянку. Серебрянка – це основний їх був напрямок для того, щоб окупити Білогорівку та мати вихід на Сіверськ, для тиску на Сіверськ з північного флангу. Станом на зараз ми можемо говорити про те, що у Сил оборони України саме в Серебрянському лісі є домінування. Тобто, ну, називаємо це так, ельфи вжарили орків. Це пов'язано десь з тим, що легендарному Азову дали дозвіл використовувати західну зброю? Я поки що не знаю про те, щоб легендарний Азов отримав Абрамс. Mm-hmm. Але якщо про це буде відомо, ну це буде чудово. Хоча насправді я хотів би, щоб легендарний Азов отримав не стільки Абрамс, а наприклад, на один Абрамс за його ціною легендарний Азов отримав М777, Панцергаубиц 2000, або хоча б західних мінометів, які відрізняються точністю та дальністю ударів від радянських та російських, вони мали саме західну зброю такого типу, наступального або оборонного, в першу чергу. Абрамс – це круто, але на сьогодні Абрамс – це ще не вирішальний момент. Не панацея. Пентагон сьогодні підтверджує про те, що США дозволили Україні завдавати ударів американською зброєю не лише по там вглиб по Харківській області, а загалом по військових цілях на території Російської Федерації. Підтверджує цю інформацію політико і Reuters. Як може змінитися характер уражень військових цілей на території РФ, враховуючи, що ми бачимо, наскільки системно і ефективно наші сили оборони витворяють з ними нашу зброю, вітчизняною? Ми от бачили, до прикладу, ця ніч. Карта, географія, в принципі, польот. Ну, є різниця, коли ми використовуємо ударні дрони, є різниця, коли ми використовуємо артилерію ствольну або реактивну. Так, це є позитивний момент, але поки що замало, тому що нам треба, ну, максимум 300 кілометрів. 300 кілометрів від кордону і атакам, що ми отримали ось такий дозвіл. Тому що в прикордонній смузі протидіяти ми можемо. Проблематика Харківщини, в першу чергу Харківщини, це російські аеродроми, Сумщина, Чернігівщина. Це також є свої досить унікальні моменти. Для нас важливо це мати можливість нанесення ударів по території Російської Федерації на максимальну глибину. Якщо ми говоримо про можливості західної зброї з урахуванням, то дуже важливий аспект, з урахуванням експортних вимог по всьому світі, то це до 300 кілометрів. Тобто дайте нам дозвіл на 300 кілометрів, щоб ми використовували вашу зброю. Все інше ми вже якось розберемось самі. Пане Олександре, я хочу, щоб ви розподілилися своїми думками не тільки в тій колонці, що я сьогодні читала, про зброю з Південної Кореї, а й з нашими глядачами. Чому ви вважаєте, що це може бути нам великий плюс? Ну, тут дуже цікавий момент. По-перше, Південна Корея – це досить потужний військово-промисловий комплекс.
Ми, як європейці, дуже часто чули саме про європейські компанії, які займаються військово-технологічною справою, і тому ми прив'язані якось до більш до Європи. Але Південна Корея – це потужний виробник основних бойових танків. Наприклад, модифікації К-1, а також К-2. Наприклад, К-2 «Пантер». Це один з найкращих на сьогодні танків в світі. Один з. Не найкращий, але один з них. Це одна з найкращих самохідних артилерійських установок – К-9 «Хандер». Це найбільший виробник боєприпасів 155-го калібру. О, це те, що нам треба. Тобто нам все саме те, що нам зараз треба. І вони мають виробництво як одного з найкращого САУ К-9 «Хандер», так в них є і минуле покоління К-55, яке є аналогом М-109. До речі, М-109 ми також використовуємо. І це багато про що каже. І якщо ми не тільки говоримо про західну номенклатуру, то у Південній Кореї є і радянсько-російські, скажімо так, аналоги. Це танки Т-80У. Вони їх використовують у кількості полку, а також БМП-3 та БТР-80. Вони все це в Південній Кореї, до речі, отримували від Росії, коли Росія в 90-х роках намагалася розрахуватися з Південною Кореєю за борги Радянського Союзу. Тобто вони розраховувалися не валютою, вони розраховувалися військовою технікою. Я не знаю, навіщо Південній Кореї 40 танків Т-80У, коли в них більш ніж 2,5 тисячі танків К-1 модифікації та К-2. Різних, а якщо на них піде Кім Чен Ын війною? А що, 40 танків щось вирішить? Коли Кім Чен Ын відправив вже мільйони снарядів та буде відправляти ще й техніку до Російської Федерації. До речі, Кім Чен Ын не піде війною на Південну Корею. Тому що Кім Чен Ын – дуже цікавий момент. В нас, на жаль, нема жодних дипломатичних стосунків з Північною Кореєю. Це дуже складний момент, але вони повинні були бути. Це важливо розуміти у форматі контактів. Хоча, якщо подивитися на загальну ситуацію і розуміння того, що відбувається в азіатських країнах, то Кім Чен Ын, він зараз чим зайнятий? Він готує майбутнє для кого? Для своєї дочки. Він її готує для продовження ось цієї династії Ільнів. Йому не потрібна якась велика війна, яка може його повністю знищити. Він розуміє, що проти Південної Кореї, за яку вступиться США, Японія, він не зможе виграти ці бойові дії. Але йому потрібно, щоб ця династія продовжувалася. І він її готує для своєї дочки. Йому потрібна хто? Його донька. Як лідер Північної Кореї, чи як якийсь вигнанець, який живе на Кубі. Тому він не буде починати нічого такого. Пане Олександре, я сьогодні зустрічала інформацію, що в Південній Кореї є і системи ППО, якими теоретично вона би могла з нами також поділитися. Цілком можливо, але все ж таки, в першу чергу, мені здається, нас більш повинні цікавити. Ні, якщо ми говоримо про системи ППО, то це малого та середнього радіусу дії. Чогось більш серйозного – ні. Якщо ми говоримо про загальні моменти, якими може допомогти нам Південна Корея, яка нам допомагала, до речі, ще й до 2022 року, але гуманітарно, а після 2022 року ця гуманітарна допомога вона збільшилась в декілька разів, то скажу так, по-перше, нам цікаві їх боєприпаси. 155 калібр, в першу чергу. Потім може бути номенклатура. Техніки, починаючи від тієї російської, яка відправлялася в 90-ті роки, а потім можемо говорити і про щось більш таке, м'яко кажучи, локальне. Ті ж самі танки або ББМ.
Але якщо ми говоримо про великого радіусу дії комплексу протиповітряної оборони, то для нас дуже важливо, як вони будуть інтегровані саме безпосередньо в нашу систему протиповітряної оборони. А тут може бути багато питань. Дякую вам величезне, пане Олександре, що ви доєднуєтесь і були раді вас бачити. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», наш перший гість сьогодні. Дякую.